презентуємо вам ProCasco. Перший по-справжньому корисний додаток про страхування, який продуманий та створений за участю автовласників. Найголовніше, що з нашим додатком ви реально економите до 40% вартості класичного каско. Ми розуміємо, що всі водії різні. Різні авто, різні звички, різні пробіги. Тому вартість страхування в ProCasco розраховується за двома принципами. Плати, скільки їдеш, та плати, як ти їдеш. У додатку ви самостійно обираєте суму, на яку бажаєте застрахувати авто, ризики та кількість кілометрів, на яку діє страхування. Ніяких незрозумілих платежів. Скільки їдеш, стільки платиш. Вам не потрібно встановлювати на своє улюблене авто жодних додаткових пристроїв. Мобільна телематика повністю запрограмована в додатку. Для вас автоматично відстежується пробіг та стиль кермування. За безаварійне та уважне водіння ви отримуєте додаткові застраховані кілометри. Оформлення полісу відбувається повністю в онлайні. Всі необхідні дані, включно з фото автомобіля, ви заповнюєте в додатку, без візиту в офіс компанії. Страхові випадки також вирішуються онлайн. Кошти на відновлення вашого авто ви швидко отримуєте на свою банківську картку. З будь-яких питань спеціалісти ProCasco на зв'язку 24/7. Телефонуйте з додатку або пишіть у месенджери. В додатку на вас також чекають розважальні повідомлення та цікаві завдання. Виконуйте завдання, отримуйте бали, обмінюйте бали на застраховані кілометри. Круто? А ще кешбек за друзів. Зацініть профіти. Надсилайте друзям запрошення у ProCasco та отримуйте реальні гроші на рахунок. А для фану змагайтесь з ними у загальному рейтингу водіїв. Лише три прості кроки. Скачай, протестуй та обери для себе найкращий варіант страхування каско. Готові спробувати? Тоді встановлюйте додаток та поїхали!